Горді сини України. Сьогодні ми розкажемо про неймовірно сильного духом і тілом бійця з Кіровоградщини. Михайло Берега став на захист нашої країни ще 2014-му. За рік боїв під Дебальцевим отримав важке поранення. Лікарі не давали йому навіть обнадійливих прогнозів, та чоловік не здався. І щодня працює над собою, бо усі обмеження переконує. Це лише умовності. Дивімося. Включаю і від сліпової жени. Низькі сани – це від сліпової повністю поверхність. Так Михайло виготовляє вироби з деревини у своїй майстерні. Її облаштував лише цьогоріч. От заготовочка, у мене досточка, майбутній виріб, так сказати. Потрібно буде відшліфувати, покрити восковою олійкою і все. Майструє кухонні дощечки, ключниці, вішалки. Спочатку там в шкільні роки це все майстрував, а потім після війни думав, чим зайнятися, щоб якийсь мати дохід, мимо того, військової пенсії. Так прекрасний момент совпав, що дружина, досточка зламалася, вона каже, треба нову купити. Я кажу, навіщо купувати, якщо можу я сам зробити? Зможеш? Зможу. І так з досточки все в мене почалося. А далі пішли лавочки, підставки для взуття та квіткові полички. Зробив, зміг. Не думав, що в мене вийде, але взяв, зробив, наполегливий. Супер. Дружина оцінила, сказала, вау, супер, зайшла в гараж, бомба. Все, для мене це полегшує. Спочатку для дружини, рідних та друзів, а нині приймає замовлення від усіх охочих і мріє обладнати майстерню новими додатковими верстатами. Кожній хазяйці потрібно таке міцне. Саме головне – міцне. І от мішки. Михайло – ветеран АТО. На захист України став ще у 2014 році. Я працював у Києві на висоті фасадчика. Мені раз повістка прийшла, другий раз, третій раз. І я кожного разу їздив, комісію проходив. Потім жди дзвіночка. І так я, директор мені сказав, або ти на роботі, або ти там, де ти маєш бути. Все, я вас зрозумів, я звільняюся. Йшов до воєнкомату, я хочу служити так і так. Вже за рік воював під Дебальцевим. І коли хлопці, бригада, 40-й батальйон приїхали з Іловайська, а їх після Іловайського котла залишилася третина, а комплектувати 40-й батальйон потрібно було. І моя рота, мій командир, ми всі шаг вперед і вступили в лави 40-го батальйону Кривбас. Потім надалі служба була в Дебальцеві. І там невдовзі отримав тяжке поранення. 7 лютого, після закінчення мого бойового завдання, я спустився із криші. Після бою почистити свою зброю, так сказати. От, і спрацював, поміняв мені намет 120-й. І зривна волна в мене, це звідок з голови до п'яток посіку осколками. Найбільше мені потрапило це в спину, в позвоночник. По спині було 28 осколків, із них 6 осколків – це були по самому позвоночнику. Не те, що ходити, сидіти не зможе. Такі невтішні прогнози тоді давали медики Михайлові. Лікар взагалі сказав, що я овочі буду. Я як військова людина з почуттям гумору, я його послав на три веселі букви, прямо в палаті. І сказав, я ходити буду і все зроблю для цього, щоб стати на ноги заново, робити кроки. І зараз над цим і працюю, не опускаю руки, займаюся. Лікування, реабілітація, щоденні вправи. Вдома навіть облаштував собі спортзал. Тут я стою, це вертикалізатор. Дружина мені допомагає піднятися, зафіксує мене ззаді. І я тут стою. Своєрідну і кохану людину, дружину Наталю, Михайло зустрів вже після поранення. Познайомились у соцмережі. Ми зустрілися, я не знала, що... як вам об'яснити, я людей на коляски дуже рідко коли бачила. Або бачила це люди якісь похилого віку, наприклад. Мені було значально страшно, тому що може я щось не так скажу, або не це, і там такого плану. Я старалася, він
Як вам об'яснити? Тут друзі прийшли його, ми пішли дивитися футбол, поїхали гулять. Я думала, що щось буде, не знаєте, ну якось типу, замкнутось, все. Все відкрито, все доступно, ну тось, ну, якось не знаю. Все просто якось як людина моя, воно просто пішло та й все. Вже за рік побачень одружились і цьогоріч на початку літа відсвяткували 7 років щасливого подружнього життя. Міцний, кремезний, незламний. Такий Михайло і в житті, і в роботі, і у вірі в перемогу України. З Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.